Його називають генієм українського народу, українським кобзарем. Та чи знають творчість Тараса Шевченка івано-франківці? Чи можуть процитувати, бодай, декілька рядочків з його віршів? Йдемо перевіримо. А можете процитувати щось із Шевченка? Ні, вибачте, я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі, де лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як криве ревуч. Знаєте, що сьогодні за день, 9 березня? День народження Тараса Григоровича Шевченка. Можете процитувати щось Шевченка? На жаль, дуже-дуже спішимо і дуже замер. Чи знаєте щось із творчості Тараса Шевченка? Так, можу зацитувати один з віршів. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Зоре моє ясне, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. Франківці вірші Шевченка не тільки декламують, але й співають. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіван. Що ж, підсумовуючи, івано-франківці таки творчість Тараса Григоровича знають або ж пам'ятають зі школи. Перевіримо, чи я пам'ятаю шкільну програму. Ну, давайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять, ждуть. Ольга Грицева, Олег Рудак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».